Своє дитинство ми провели тут, у Касті, як у Касті. І було дуже цікаво. Колись тут були вистави, казки, діточки виступали. Ну, було дуже цікаво. І ми в своєму дитинстві пам'ятаємо, коли у приміщеннях підвальних були ігрові автомати перші. Це, так би казати, зародки тоді ще незнаних нами комп'ютерів. Таким павільйон у Касті пам'ятає 52-річна Ольга Лебедєва. Зараз на цьому об'єкті завершили капітальний ремонт. У підвальних приміщеннях порожньо. Людей туди не пускають. На сьогоднішній день об'єкт знаходиться у процесі здачі в експлуатацію, отримання як наслідок сертифікату про готовність об'єкту. І після цього повноцінно зможе функціонувати наші підвальні приміщення та наш казковий вокзал, так скажемо. І після того, як об'єкт здасться в експлуатацію, ми зможемо об'явити конкурс для підприємців, для наповнення. У кошторис робіт також входить обладнання безкоштовної туалетної кімнати та критого майданчика. Звідси новим маршрутом відправлятиметься потяг дитячим містечком Каска. Тут планують зробити своєрідну станцію очікування із кафе та лавками. За словами директорки дитячого містечка Наталі Демчишиної, поки невідомо, коли приміщення відкриють для відвідувачів. Також нагадаємо, цього тижня відбудеться тендерний аукціон на реставрацію іншого об'єкту дитячого містечка – корабля «Буяна». Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.